Теорія добре, а практика ще краще. У Луцькому національному технічному університеті триває зимова школа бізнесу. Проект, який допомагає волинським старшокласникам визначитись зі спеціальністю та спробувати щось нове. Але багато учасників прийшли сюди вже із конкретними цілями. В майбутньому хочу отримати вищу освіту, стати економістом і працювати в чудовій і гарній компанії. Я обрала тут сферу міжнародних відносин, тому що, так як я хочу пов'язати з цим своє майбутнє, я думаю, воно мені все-таки в чомусь поможе. Воно мені допоможе стати більш конкурентно здатною і, напевно, вибрати кращу професію. Учні відвідуватимуть школу бізнесу 3 дні. Спікерами стануть провідні керівники відомих підприємств Волині. 3 дні занурення в сферу бізнесу, можливість отримати знання щодо маркетингу, щодо управління персоналом, щодо митної справи, логістики, як започаткувати власну справу. Беручи участь у проєкті, школярі не тільки здобувають нові знання, а й вчаться долати свої страхи, працювати в команді, виявляти свої лідерські якості. Марія – випускниця минулорічної школи. Зараз вона вже студентка-першокурсниця Луцького технічного університету. Школа бізнесу, вона дуже хороша і дуже прекрасно підготовлює далі до життя. Цьогоріч до школи бізнесу приєднались 122 учні з усієї Волині.